Мы являемся сотрудниками компании Lush. Это международная компания, которая, это производитель косметики, которая не тестируется на животных. И сегодня мы находимся в экопарке Фельдмана по очень крутому, интересному поводу. В Lush есть такой замечательный проект, как Charity Pot. Это лосьон для тела. И все средства с его продажи идут на помощь либо людям, их правам, либо же экология, либо защиту животных. Мы выбрали помочь Харьковскому экопарку Фельдмана летучим мышкам, так как это единственный в Украине такой вот необычный проект. И эти милые животные, летучие мышки, также нуждаются в помощи, нуждаются в защите. И надеюсь, что мы поможем оповестить, ну, людям всю эту информацию о том, что эти животные нуждаются в защите, в любви, в тепле и в помощи в целом. Поэтому давайте не будем равнодушны, не будем жестоки. Всем любви! Ми дуже вдячні Lush за підтримку нашого проєкту, тому що ми рятуємо кажанів вже доволі давно, але з кожним роком ця робота все складніша і складніша. І завдяки підтримці Lush ми маємо змогу більше рятувати кажанів і покращити якість порятунку і кількість кажанів, котрих ми можемо рятувати. І взагалі розповісти людям про те, як правильно співіснувати з кажанами, бо життя кажанів багато в чому залежить від людей. Кошти, котрі ми отримали по проєкту Lush, підуть на реабілітацію кажанів, тобто це на пакунку корму, на створення нових вольєр для кажанів, для притримки кажанів з інвалідністю, а також на освітні проєкти, тобто розповіді дітям в школах на про кажанів, а також на друк поліграфії, тобто це наліпки, буклети про кажанів і плакати про кажанів.